говорити про реформу судочинства. І саме у тому контексті щодо покращення доступу людей до правосуддя і відновлення довіри до судів. Держави повинні сприяти тому, щоб люди мали можливість скористатися альтернативними ненасильницькими способами вирішення конфлікту. Виникають в суді спори різного роду, не тільки в сімейних стосунках, в трудових, в спорах між владою, про землю і так далі, і тому подібне. То в якийсь момент це стається. І от щоб зрозуміти той момент, щоб дати людям можливість самим якось зрозуміти, в чому суть, і як можна це, з цього питання вийти, що не треба йти до суду. І, можливо, хтось допоможе їм. Вже по деяких судах в нас пропонують послуги медіатора людям, сторонам конфлікту, сторонам спору. І от в ході цього вирішення спору медіатором, в процесі медіації, люди приходять в суд, і ми укладаємо мирову угоду, і вони розходяться мир. Правда, це одиничні випадки. На медіацію протягом року в більшості попадали справи, це 30% справи, які стосуються саме сімейних конфліктів. 20% – це спадкові конфлікти, і по 20% – це земельні конфлікти і відшкодування шкоди. І саме реформування судової системи є пріоритетом, на чому наголошували ще при формуванні нового парламенту в коаліційній угоді. І ми маємо її початок, який пов'язується з прийняттям закону України про справедливий суд, про право на справедливий суд. Другим кроком на шляху просування цієї реформи можна відмітити указ президента від 20 травня 2015 року, яким було затверджено стратегію реформування судової системи та суміжних правових інститутів. Можна виокремити такий правовий інститут, як медіація. Саме йому буде приділятися певна увага, і ми сподіваємося, що прийняття закону про медіацію, який вже на часі є досить давно, вже неодноразово вносились законопроекти різного гатунку, що прийняття цього закону про медіацію все-таки дасть великий поштовх для розвитку цього правового інституту, як такого, що дасть змогу дійсно забезпечити можливість безперешкодного доступу і до правосуддя, і до ефективного правосуддя, що найбільш важливо на сьогоднішній день.